стрімчик. Хочу раніше лягти спати. Так, і у нас сьогодні подія на євросервері. Називається вона «Сигнал зелений». Коротше, дивимося, що у нас тут є подія до події. До події. Завантажуємо в міст. Також сьогодні покатаємо на прем техніку 8 рівня. Так, можна купити протягом доби 490 очків чи що? 490. Я не знаю, у нас повинні десь ящики бути, а де вони? А, ось, о, чу 10. Обалдеть. А чу 10 коробків. 10 штук. 10. Відкрити. Відкриваємо коробочки. Перший круг. Ваша нагорода – смарагдового ящика. Бойовий досвід. Відкриваємо наступний. Та навряд ли, що вони всунуть сюди щось нормальне. От тут прям може випасти. Ну, бо... комбінований досвід, поліпшений особистий резерв. Відкриваємо наступний. Танк... О, прям аккаунт дали. На день. На день. Відкриваємо наступний. Що у нас тут наступний? За ящичок. Та не... Прем, резерви, більш ніхера вона не дасть. А, X5 до опита. До досвіду забій. Вибачаюсь. Танк хер вони сюди получать. Це один з мільйона шанс. 100 тисяч. Ну, вже 100 тисяч. День прямо дало. Та прям танк не дасть. Це надо... О. Ще 100 тисяч дало. І навчальна брошура Італії плюс 20, на 20 тисяч першої степені. Так, що у нас ще дасть? Ну, це ВГшники. Ви, я вам скажу, поліпшений особистий резерв. Комбінований досвід. ВГшники, ви лушпани. Чого? То, що от у вас скоро реально підуть дуже багато гравців. І за що підуть? X5. Завдання на X5. Два ящика осталось. Я не пойму, а чого 10 було, якщо 5 должно бути. Непонятно. Та ти що, камуфляж дало? Йо-майо. Стиль місячний пряник. Ну і останній ящичок. Як ви думаєте, випаде танк 8 рівня? Чи не випаде? Я гадаю, не випаде. Нажимаємо. Крайній ящичок. І яка шляпа. Шляпа від ВГ. Хоба! Шо? Ні, ну це вже радує. Універсальний посібник плюс 250 тисяч досвід для кожного члена екіпажу. Ну і, виходить, поліпшений особистий резерв. Все. Ящик закінчились. Дякую всім за увагу. Хто у нас тут? Тимур Вова. Доброго вечора, танкісти. Да. Так.
Так, а надо ж подивитися, камуфляж який дали. Ну давай, подивимося. Це в мене тут гікаш не стоїть. Хай стоїть. На товарвагоні. Мо поміняти на товарвагоні. Давай подивимося. Так, що в ангарі? Десь свіжа готовість или. Десь должен свіжачок бути. Те, що ми виграли тільки що. Місячний пряник. Ай-яй-я. Та ти шо? Ля-ля. Не стіля, прямо бомба. Ні. Не будемо ми його надівати. На цей танк. Йому сайде більшість. А що в нас на бісонти? На бісонти. Мо на бісонти попробувати. Бісонте, бісонте. Армані, Армані, підожди. Не поняв. Рафіки. Що за рафіки? Рафіки, ні. Що попало? Ні, хоча теж нормально. Давай пряники, де ті пряники? Не поняв, де пряники? Агатова броня. Вообще з глузду з'їхала. 850 золота. Я не поняв, де той стіль дівся? Пряники. А ось, місячний пряник. Хай буде цей тут. Пряник. Хай дробля вже. Пряник. Да? Да. Ну що я, що там пише? Привіт. Посмотрите, короче, подлива. Да. Я в Дискорде. А, я ж може у штаб зайшов. На ось він. И, Алло. блин, как? Я с Алло. телефона отправил и... Я с телефона, кстати, заходил по твоей Или там ссылке. лепесточки выпали? Ну да, там Алло. что-то, я не Я помню просто даже. прочитал, что надо лепесточки открывать, и все. Алло. Да, Масай, здравствуй. привет. Доброго вечера. Шляпа, шляпа. Там мы уже с Тимуром пообсуждали, что Посмотрели, я вам шляп. сказал. Слышь, а где лепесточки? Сейчас лепесточки надо посмотреть. А вы И... лепесточки поставили мне там? Да ще я нічого не ставив з Тимуром балакаю. Ставить? Я вообще Чуєш? не понял, Так куда открывать. я тільки ніфіга не поняв, Ти дивись. стрім дивився, що я відкривав? Та ми Да. прогорнули, подивились трошки. А для чого ви прогортали? Для нас було подивитися. Ну, ми последние 5 минут, как ты ящики открывал, смотри. А, ну правильно, так воно тільки почалось було, як я ящики відкривав. Так слухай, Тимурчик, і зайшов по той ссылці, пооткривав оті лепісточки, короче, поняв? І мені викинуло, блядь, активувати бонус-код, блядь, Ах, вижу, і... вот лепесточки у меня, да. 10 штук в мене є з цих. Ну, я не помню, скільки там у мене випало. І, коротше, активірую цей бонус-код, він ніфіга не активірується, блядь. А той, що ж Саня, що ти скидав, коротше, на премію, на всю цю фігню там, той активірувався без проблем. Ну, так я ж за що казав, тільки треба його. У мене не вийшло в цьому, поняв? У інтернеті не вийшло, а у центрі ВГ, отут як ігру відкриваю, типа, поняв? Там вийшло зразу, хопа, і все. Ну, а так я за що мені просто інтересно, що я ж за що кажу, що, блядь, получається, я зайшов по ссылке ту, що Тимур скинув, пооткривав, зробив лепісточки. Мені викинуло следующее окошко, ваш бонус код ля-ля тополя, і там ще щось внизу там було написано. Я, типа, активувати бонус код, я активую, він не активується, ніхера, блядь. А у меня вроде бы как активно, ну я вот сейчас ввел, не знаю, посмотрим.
Мені далося день према і додатковий досвід до екіпажу і додатковий досвід за бій. А у цих ящиках дало, блін, а... Так ти ящики покупав, Сань? О, я тільки 5. Ага, ну я по, ну покупати, їх так не роздаю. Ні. І цей, один день према, камуфляж, ось на бісон ти його надів. І 200 серебра, і X5 оці досвіду забій. А де платить оці ліпісточки? Так ось заходиш в склад, бліна. В склад, внизу, бліна, доставка стилу. Нажав, приховані скарби, нажав. Які? У мене тут тільки а, ну, нажав. Це і сокровища, там два є. У мене є навіть коробка сиреневенька. І цей, і приховані скарби. Ну, так тут... Чотири налічі. Ну, у мене... Так тут жетони, типу, бачиш, що тут... У мене 10 наявності, 10 жетонів. Оце вибираєш, що тобі треба. А у тебе скільки, Серег, жетонів? Ну, у мене 3 жетони. А у мене 4. А у мене 10. Ну, може, тобі щось випадало. Так, а це, підожди, лісточки випадають чи жетони випадають? Я ніфіга не пам'ятаю. Жетони. Жетони. У мене ще 11 жетонів з предыдущей сиреневеньких какой-то є ще тут. Та воно не заходить. То на твіч іменно. А, у мене є, откуда-то 11 нападало з твіча, да. Так немає. Ну, у мене з прошлого там теж щось, чи 8, чи 10. Ну дивися, я з цього заходжу. Ой, блядь, склад. А отут магазин жетонів. Блядь, відмінить. У мене тут 11 в налічі цих жетонів. Ну тут можна і премжешон купити, там ангар. Там, ну там ж дивись, до якого числа вони дійсні будуть, поняв? До 8.05. Ну то собирай її або купляй. Що, я свої жетони... А ці до 24.03. Ці, що в скритих, да, сокровищах. До 8.05 мені, да. Я треба твіч включити та подивитися, та хоч понабирати према якогось. Та тут я в оцих дивлюся, тут реально нема ніхера. Ото хіба аптечка. Так, кожен день можна заходити і ті ліпісточки відкривати, правильно? Ну так, ну, да, я там відео дивився, канал, казали, що кожен день. Знищити 10 одиниць. Поїхали. Танкісти. Куди поїхали? Підожди, я ще, блядь, тільки-тільки зайшов, блядь. Йому вже поїхали, блядь. Блін, так зроби мене командіром, Тимур, і сидіть в ангарі, а я сам поїду. От ти який, блядь. Подожди, блядь, успієш, нахуй. Диви, який, блядь, жив. У нього стрім, зрителі ждуть. Ага. Ну так надо ж умножить на 5, надо ж звездочки снимать, да? А, умножить на 5, ты шо? Конечно, сейчас подожди, надо выплаты повключать, всякую фигню, бонусы, блин. Начинаешь. Саня, так может ты включишь там что-то, не? Так, сейчас резервы. Подожди. Ключи там на опыт на какие-то. Сейчас включу, я рублю. КС-ка ще ця мене бідна мучає, господи. Так давай 9-й КС-ку покачаємо, Сань. У мене 8-й КС-ка. А, 8, ну давай 8-му, звісно. Ти зараз умножить на 5 і туди-сюди. Так, да, бо мені 9-ку, кстати, треба цього, стандарта. Тут мені залишилося 20 тисяч опита, якраз ну, його качну. Ну давай, бой туди, бой туди. Так, да, давай, хорошо, давай, 8-9. Раз на восьмерках. Раз на 9. Раз на 9-ка, согласний. Повністю согласний з вами. Піддержую. З вами ж по-другому ніяк. А що в мене? А, я ж вроді би ставив, тепер уже не стоїть. Блін, моди злетіли. Підожди, дай я включу резерв, підожди. Моди злетіли, да, в мене стояли українські моди, блін, чіткі, блін. Обнова ж вийшла, теж новина. Ну ти бачив у вчорашній стрім, як в мене моди взагалі воно? Небо в мене, блін, на ночне. Вся фігня. А що це, кстати, не дивилися, це аркада, експериментальні бої по нестандартно. Чуєш, що кажу? Аркада якась, блін, по якимсь там другим правилам, новий режим скоро почнеться. Не дивився я ще за це. Ще не за це, Серега, не дивився. Я так і знав, що кине, блін, із... Як це, не з дев'ятками, чи то й не з десятками кинуло.
Хто ти такий невезучий, Ні, я блядь. тобі кажу, ВГ чмошники, просто-напросто. Я буду стояти, я буду в кущах пити, що я ще буду. Я пете. І я пете такий сам. Так, поїхали, коротше, на лінію тяжів. Вон Тимур зараз буде світить, блін. Їдемо сюди. Куда? Чого я туди поїду, блядь? Куда? Я от сюди їду, отут буду світити. Бля, ну не показують ні хрена. Ну налево він зразу. Ну я понял. Петух. Що він пише? Сюди я їду. Що він пише, хуняра? А то вони взводом щось, наверное. Сам ти петух. Ну вон, в нього ж взвод євровський, там євро. А, так вони петухів понабирали. Ну, петух з петухом. Петушиний взвод. Да. Курятник, курятник. Блін, курятник один розвели туди. Вафля, істри, хороші танки оце їдуть. Ну чого ти толкаєшся? Ну дивись, що ти робиш, Вась? А, ти спорт. ТТ спорт, поняв? ТТ спорт. Я його не проб'ю, ти що? На гуслю хіба ж? Ну став на гуслю його. Це ось 832 їде. Не дасть пограти. Тимурчик, а ти этот самий, це твій засвітив, да? Не мой був. Ні. Я тяжем засвітив. Кого? Т-28. Всіх. Диви, 263 получив. Ого, лупану, красавчик. Ну фаза вже награвся, в нього настроєння пропало. Блін, піпець, я в шоці. Ой, 69 поіграв. Він вообще награвся один. Вон там слева тіма. Шкода, акурат. О, Шкода мой засвет. Ну шо, пацан? А я и не знал, что я шо так свечу. Дивися, де вона. Чего він не їде фаза? Як іде? Поїхав, блін. Стоїте, блін, аж смішно. Подивіться, де вони всі. Там Шкода щось на тебе впарюється, чи ні? Ні, та то ж не я тут. А, то пісня. Світ, не бачу я його, він за камушком падав. Ти що, блін, диви, яка чмо, ну дивися, блін, нахіра таке робить? Диви. Жалоби кидай, жалоби. Так ти бач, він мене підпер, урод. Грибу. Блін, в мене слов просто нема. Ну я не буду уподобі його. Ставиться, блін, а чуєш? Ну блін? Правильно, до петушинних спускатися нету сюда. Не наш уровень, да? А то з курятника, да, видать? Да, з курятника. Там щось там вкатують. Кай ліс, да, ліс. А де він дійсно? А от, о, все, краса, говорит, где? Ляпи нет, он, от, ЦЦ. Та його, правда, не пробить. На сибачинку попасть. А я его и не бачу. Да, да, он там. Слышь, ну свет где-то тут у них есть. А что наш? Ну, надо Шкода, он дивися, что ты 56. Та ты шо, блин, твари? Так Шкоду заїти уберіть, блядь, что вы там стоите, я не пойму. Одно трандёль, блядь, движений нема. Шкода стоит жопой, блядь, до вас. Да едем мы по ней, что ты нервничаешь? Так ну, ти ж вона стоїть отрабатує, бля, вони стоять, ждуть. Звісно, вона по тобі отрабатує. 20 танків, блядь, не знають, що робити. 7-0, успокойся, Саня, дрючок. Ну нервничай. Світ, Тимурчик, бачиш? ЄБР, да. Ай, блін. Блядь, кумари мене, мені 20 танків треба уничтожить. Чи той 10 танків. Уничтожай. А з вами уничтожить щось. Ну это не ми виноваты, у кого-то раз. І стоять там, блін, улыбаються, блін. Ну ми ж не на тяжах. Ми ж не на говнодавах граємо. Так вона ж жопой до вас стояла. Та чо ти опять нервуєш, господи, та чо ти такий дёрганий, блядь? Де вчора був, де? Де? На роботі, блядь. Ти мені не розказуй, на роботі. А я тобі вайбер скидав усіх, точніше, в групу. Да, було. Я в 10 як поїхав, в 3 вернувся, блін, поки помились, побрились, блядь, поки все поубирали, 6 вечора, блядь. Я тільки поїв у 6 вечора.
Я тобі грьобаний йобаний турбач напишу зараз. Это он тебя толкал? Да, так він не толкав. Він тупо мені не, ну, підпер мене, понял? Да. Сейчас я напишу йому. Не, ну ти що, чорт, блін, а? Дев'ятка підперла восьмерку, закриться. У мене бої пишуться. Де він? Дев'ятки ставим, да? А хто там такий? Давай забаним. 2-6, там он лох, он вообще 2-6-3. Де він, я не найду його. 2-6-3 його? Да, його, вот. Да. Сейчас я на... Лох. Напишу. Ну, так сейчас йому, блядь, неспортивное поведение. Вчора ж этот самый тут по агрофирме прилет был, блядь. Так ездил и туши. Девятки бери. Бери девятки, Александр. А, він пише, пише, сочиняет. Где тут его? Так, 2-6-3. Письма. Щось ви його... Гневные письма? Не спортивка, я ему сделаю. Умножить на 5. 7 тысяч, да. Нормально, ляп-ляп. Ну, у меня 6, я нормально, шесть. Подъемчик. Для КС-ки, для оцей, что она меня замораживает. О, сейчас на 9. У меня 11 тысяч плюсом, так я на голди грав. Ну, плюсом то хорошо. Да, а минуса. Ну, у меня еще... Привет. Привет. Доброго вечера. Доброго вечора. Назар, ти? Да, Назар. Де пропадаєш? Та я змінив роботу і тепер... А що це ти, Тимурчик, рішив арту покачати, чи що? Та вона не прокачена, ну, та що, модов нету, тяжко без модов. Зараз на арті чемоданчики покидай. Це ти, я вчора з Стасом до часу опять грав, блін, а він теж на арті. На оці теж, кстати, пройшов, мабуть. От эта арта вообще... Пройшов он? Да, десятку. 15-ю? Ну, десятку буде брати. А, ні, я думав, это, ЛБЗ он там все пытается выполнить. Там 2700, по твоєму оглушенню, надо, щоб 2700, у меня это же ЛБЗ. А. Да, то, по-моему, цей, господи, Руся ж там. А, Руся, да. А, и Стас тоже, я вчера с ним играл. А, ну может и Стас, но я говорю, что Руся... А, это... до Руси, да, правильно, ЛБЗ у Руси это, да, правильно, то я... Что, Петрович, налево, направо, да? Направо, да. Ось, ну и 19,5 тысяч бон. Хлопцы, подскажите... Ну, дивися, а то ПТшка, ну куди він у тому городе? Что сказать, говори. А, у мене, я взяв сьогодні М103, ну. Американця, і що на нього ставити треба? Це стандартна тяжа. Засилатель, закалку, або турбіну, або стабілізатор, не знаю. Та нафіга, на дев'ятку закалка, там вентиль оставить. Ну, стабілізатор. Вентиль, блін, постав по-любому. І... Во, вентиль, досилатель і стабу, наверное. Да. Добрый. Это самое основное таке, что. То я его качаю сегодня. Чуешь, а в кого стрим включенный, как идет, нормально там не идет? Не, я выключил. Было нормально. Не, ну я выключил уже. И я выключил, когда смотрел. Лайки поставили, выключили, мы ж быстро сам. Арта КД. Да, по тебе прошло, ты засветился. Да, на 133. Хтось мене тут світи, не пойму хто. Проджика я засвітив. Зараз я йому кину, правда, він уже від'їхав, але все ж, він там в кустах на любому. Ми спішимо, зараз висвітимо. Та вже кинув. Ні, Сань, не переїжджай туди, не треба. Ні, я не переїжджаю, у мене діло в тому, що усі... Він КС, а де ви получає? У ВН, поняв, не ті, що треба тут... Є не такі. І всі оце ж я вийду, дивляться на дев'ятка, що... Он Проджик, Тимурчик. Проджик фуловий? О, уже ні. А, ну ти... Та, блядь, КД, опять арта. Блядь, Тимур, аби ти випас ще арту, тобі б ціни не було. А ти покажи, где примерно.
Ну, десь отсюда плетить. Десь отут воно, да, десь в цих місцях. Он хоч, Саня. Ну, та хай поки сюди накидує. Надо цього бідолагу прикрити, бо йому ще жопа, йому вже жопа. Вже жопа, дай плюху цьому проджику. Рікошет. Рікошет, бля, ще сорта. Не виїжджайте тільки, не виїжджайте, я вон тут під вами буду танцювати, а я йому щас дам. І под... да, ви на себе, щоб я йому дала, а потім забирайте його. Блять, ну я кинув, ну ёб... Лошара. Добрать, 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 мене на накиде. Давай, тікай, я доберу. Хорош. Все, я хорош. Ж не знав, що он там такий лошара. Та я знаю, он дивися, MX, блядь, серий. Уходь, уходь оттуда нафиг. А ну дай астральну. Серий. Дай, щас ховаюся ж, бо арта щас прилетить. Тобі надо вообще уходить. Амфотчика надо монітити. Серий, уходь отсюда, уходь тобі. Уходь нафиг, тебе арта щас, вона по-любому блендить сюди буде. Вона тебе забере. З плюхи. Фоч, то понятно. Тимур, а ну... Ну я трошки дальше стану. Тимур, а ну я щас попробую фоча засвітить, попробую. Ща, подожди, я не попадаю, он за камнем. Та він, може, вже під'їхав. Он увидел арта, где палит. Но она сейчас на другую сторону работает, арта. Ну, это хорошо. Сань, если что, тяни на себе, я три штуки в бочину кину. Я понял, я понял. Ну, он, скорее всего, сейчас накиде, бо він там плюху, мені плюху. По-любому накиде. Сейчас арта должна прилетить. Я не пойму вообще, що я його не можу засвітити. Він за камнем може стояти, тому он що не перейти. Він за камнем, там же за куточок, ти поняв? І за трупом ще. Це середня, да. Ти бачиш, що у нас 8-9 лінія, всі танки там. Я бачу, так а що ж нам зробити? Ну, стоїмо, я... Юдис іще там може поможе протанкувати. Юдис не достане, а може й достане. Чого, до нас достає. Мені інтересно, Фоч од'їхав чи ні? Ну дивись, бо там кроме Фоча ще може хтось бути. Буратос не світився он вообще. Света. Уловив я світу. Блін, без модів хреново. Так я знаю. Да, ну. Капає секунди. Я знаю, що все. От світився. Це вообще без всяких модів і нормально. Так ні, я ставлю її там на цей, на зв'язочку на дулі, поняв? Процент побід. І поставив за світ і озвучку там від одного українського. Ой, хорошо. Ой, патва стоїть, стоїть. Я не бачу його трошки. Та блін. Ах, зведений був. Все. Добирай. На гуслі. Спасибо, спасибо. Нормально. Оця ФВХа. Сейчас ФВХу постараюсь. А то вона може, кстати, тоже світити. Она и светит, отсюда она светит, кстати. Там. Светит. Ну ти самі не засвітиш. Де ж той Фоч? Та мене вона світить. Я плюху дав туди, ну не знаю. Я думаю, Фоч слиняв. Думаєш? Да. А куди той виїхав Камервон, блін, а в жопу? Я грибу. АМХ і забрав його. Не знаю, зайшов. Ні, Тимурчик, там ніхто не посвітив. Арту буду смотреть. Да вона должна сейчас... Во-во-во, кинула, видел. Так что, будем проезжать сами? Солнце вверх-то. Блин, а я стральную увар. А, она отъехала. А, она поехала, не отъехала. Блять, меня кинули. А що, у вас там така толпа була і слилися, а? Та я взагалі не бачу нікого, да. Я не пойму, а що, вже все вони, да, там?
стоять в обороні, я не знаю, Сярий, що робити. Ти ну, в арту попав, Тимур? Ну, може рядом, но не так, щоб в неї попав, вона, наверное, переїхала. Я второй раз в темноту вже кинув. Ну, якщо нормальний артовод, то він на місці не стоїть. Та, ну, а этот стоял, походу, ну, я не знаю, первый, ну, так прямого не было точно. Нема в нас, блин, оцих помощников тут. Ай, блин, серебан, я не знаю, может, оттянемся назад? Ну, и куда, и шо? Ну, а там встанем, где первая, другая линия, понял? Он 50 ТП. Не... Я не побачу вже його. А, далеко, я теж не бачу. Діло в тому, що ти подивись, вони проривають, осталося фіг да ніфіга тих танків. Уходь. Ну, смисл зараз умерти, можна тоді зразу було їхати і вмирати. Так а що ти, ну на горі ти тепер стоятиш. Ні, ну так підождем, ну так, так вони, ти подивись, Фердінанд, Бураск десь. Бураск тоді, ладно ті. СТМС. Ну ті по-любому, Скорпе, Стерва, це скоріше всього вони там стояли. Бураз він світився на той стороні. Ну він уже должен переїхати, я думаю. По-любому він переїде. Поїхати у город, помогти там. Ну я не знаю, я там не ну, так тобі ні. Ти отут на углу стань, ось кущик, бачиш? Справа. Я бачу. Ну отам би став. І по-любому якогось жоніка ти засвітиш. Блять, поїхав, я поможу, не можу я так, блін. Того вбивають, сушка стоїть. Помирати так молодим. Блін, диви, світять. Щас дасть в бочі. Вже світять? Да. Ну, сука, показуй, я його вбиваю, Криславський, мотіла. Ого! Вон, Фоч. Ти шо, блін, вони мене диви, Скорб, Фоч і ФВХа. Вони мене обесточили повністю. Ось і ФВХа. ФВХ в кусти будет, она любит светить, блядь. Походу. Ты шо вона мені ляпнули, блин, а? Ты знаешь, мы вовремя оттуда спетляли. Ну так я не вовремя, я неправильно поїхав просто и все. Не, вони це молодці, стерва спетляла, всі спетляли. Хорошо. Добереш. Ах, не попав. Добирай. Та він за... А, все, отлично. Ну і ти ж просиш, Саня, все як ти просиш делать. Ну тільки, Санюк, ти дивись, ти тут аж мене бачиш, да? Я тебе бачу, я чого тут і став. Бурас, ти де це? Ось, їде. Фон. Блядь, я даже не спів от... Ну він поїде в кущик сюди, стане. Він на гуслі, кстати. А хто йому? Тимур дав? Там, о, ні-ні-ні, Тимурчик кидає, це твоє. Хлопці, а мене зовсім-зовсім не чуть. Оце чуть. Оце чуть. Оце чуть. Хорош. О, наконец-то. Ух ти, блін, Скорб приїхав. Що ж мені делать? Може кончить його? Жить, жить, жить. Та я поняв, що жить. Там ФВХ і все, навіть. Ну я думаю, кончуть тих. Ах, йом, блядь! Засвідчу. То ФВХ ви таке пересвідчуєте. Та ФВХ. Арта ще жива. А ззаді, кстати, дивись, ззаді ще може Буратос тобі вкинуть оттуда. Та він і не ззаді, він може збоку дати, блін, з лівої сторони. Вон він уже у Тимура, блін. А чуметь. Ну все, тащи. Он прототипом шотнул добрать. Ага, добрал. Ты мне... Ладно, без слов. Так я не пойму, на блин, 8-9 линия, там вся движуха была, все танки там были. Нас по первой, второй только два стояло, блядь. И все слились. Три, ладно, вначале было три. Дело в том, что стояли, да, вот я не пойму, первую, другую вообще бросили. Ну, там вся була двіжуха, і чого вони там провалились? Ти мені хоч сказав, що ігроки не бачили, що та пуста лінія, чи вони думали, що ми вдвох удержимо?
Не знаю. Ви бой закончили, вже вийшли? Да. Да. А ну гляньте, я там включив, типа стріма, ну не стріма, а відеосйомку. Ну, є. На екран видно чи ні? В Дискорді ти мені сюди? Так, да, в Дискорді. Тільки я увеличу. Ні, ні, видно, все нормально. Тобто в мене перевернуто чогось. Ні, нормально. Ну, боком лежить телефон. А, Слава, вот, увидел, да. У тебя на бок он у тебя, Слава. А перевернуть нельзя, да, его? Нет. Ну, я поможу телефон повернуть. О! А, ну так трошки картинка, що попадає і те, і, ну. А ти рішив, що стріми теж повинні вискочити? Ні, ну, в мене є чуть-чуть коробочка. Так ти в бой заїхав. А, ну. Ну, ну поїхали і ми в бой, а потім... Ну так, я думаю, трандець. Так вечірком, вон вечірком этот самий. Ні, так я ж вечірком і хочу, я просто пробую, як буде лучше. А. Скачати Discord на комп'ютер, но воно тоді в мене звука на телефоні немає. Ні-ні, нормально, видно, хорошо. А ти мої дивився, Слав? Кого? Коробочки. Коробочки. Говно одно. У мене зараз стрім вже йде, поняв? І в нас можеш отмотати, подивитися. І в началі самого там все видно. Ну чисто подліва там, Слав. У нього подліва. А, наклейка. А із чого? Та журнал на роботі був з наклейком, ти моє серденько. А що я не знаю, блядь, против Мауса грати. Сюди мені против Мауса грати. Що Маус, є 75-й. І що ти? Не знаю, ще щось. Ну да, просто поджатися під горку, дрочитись. Це я на... у мене не... X5 не знято на ньому. Ну арти нема плюс. Ну да. Ну, а тепер КС-ку качать і качать, блін, це цього не бачить нам ще півгода як мінімум. Да. Давай, брат, давай. І за що він даже... А ні, не заїхав. Ти здобрався, да? Да. 832-й, а ні. Галдою. Нахер, блядь. Давай другий. Заряжу зараз ще один. 61 хп влупив. А я на гору попав, ха-ха. Та от це я теж думав. Ну тільки дивися, щоб пустив, а то мені Юдес помішає. Чи може я йому, чи може він. Ну оце тобі і галдові снаряди. На безехі, поняв? Блін, бочину не пробить, як так? Виїжджай чи Маус, чи хто-небудь. Саня, та ти собі настроїв этот маркер орудия или ні? Ні, воно мені не надо. Надо? Ні, воно мені не надо. Для чого мені той маркер орудия? Ти понімав би на БЗшки, в яке місто тобі можна стрельнути і нанести більше урону. Просто вводя по танку. Славик, я не вийдусь на ту всю срань. Я знаю, куди кидаємо в танк і де воно заходить, а смисл? Ну от дивись, ти кажеш, куди ти знаєш? Ні, ну, ти знаєш своє пробіття і тому ти знаєш, що... А тут же ж пробіття нема. Я тобі не за те, ти розумієш, що він навіть не попадає в танк, ось я зведений повністю був, про який ти маркер можеш мені розказати? То вже друге діло. Ну, так я ж тобі кажу, смисл його ставити той маркер, я спокійно граю на візі, на танк, я моди встановлюю, щоб не було менше срані тієї.
як ну, без, сьогодні без в суд... модів це понятно, що надо є. Я виграв. Що я покурив? Чуєш, сьогодні у сусіда був, поняв? Ну-ну-ну, що? Що каже сусід? Та блядь. Я... Не каже, я дивився, як він грає. І з отим маркером вся херня зеленим, зведений. Броня не пробіт. Ні, не попав в броню. І Валерка каже, значить, там нема броні. Шляпа, короче, тому що все, блядь. Та, блядь, то в землю, блядь, то... Короче, блядь. Зато Тимур он наполучався. Сейчас на КСке играю. В круге засвета по самым краям с трех сторон стоят на мои танчики. И я свечусь. Ну нема никого внутри этого круга засвета, и я свечусь. Якого дитька. Понятия нема вообще. Сука, удес, ну как он, блядь? Кто меня светил, блядь, я не в засвете был. И радиуса нету, чтобы меня светили, уроды. Тимур, чуешь, что ты ее только что сказал? Вот круг засвета, в нем нема ни одного танка да. Соперника, я свечусь. И света нету, чтобы через, блядь, кустики, ну, блядь. Сейчас я выехал. Ух ты, ёб, макарёк. У нас тут 705-й подобрался. Да, да выделывался. Блять, та поки зведеться, я вже й модернізував його. І до срак. Диви, блять. Що він стоїть, я не пойму, той рахіт, блін, на безехі. Ось, блять, під'їдь, і шак тебе нюхав. Чи ти стоїш? Смотри, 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 Саня, Саня, зліва. Я то віжу. Чи бачу, блять, чи віжу. Та давай дальнього, дальнього, середнього в бачимості. Я не можу, блядь, я щас вийду без еха, бо маус досі. А, от, справа без еха шотна, я віжу. Смотри, сводись, своді, щас вийде. Та щас мене доб'єка у 705-й, ось диви, контроли стоїть. Проджик там стоїть. О, дес там. Блядь, я сюди упав. А можеш уїхать? Та щас турбіну, блядь, дам, о. Та ёб твою дивизию, блядь. Давай, смотри, там ПТХ поехала. Блядь, успеешь, Сань? Сука. Це без сведения, без них. Ні, це шляпа. Я вам сейчас расскажу, что чего шляпа, коли надо грати у цю игру. До 12. Все. Ночи чи дня? Дня. Це вже провірив я не один раз. Ну, зараз отут мені мандалай. Ой, блядь. Сверху зараз мандалай, он їде, Сань. Ну так а що я зроблю? Нічого. Нічого я не зроблю. Зараз упаде наверх. Задній ход дай, щоб ближче бути, щоб він не... О. О, давай, вот, давай назад, Саня, дай йому. Та кому ну, дать, блядь? Ну, блядь, ты... 17 числа завтра. 17 марта? Да. 15.5. Блядь, ВГшники, ви петухи. Кончені, блядь. Коробочки, петушари, хочеться, блядь. Коробочки. Ти думаєш, що це робить? Це ігроки роблять? Ну, ніхера. А що? Це що то вийде? Так це ще бой довгий йшов. Ага. А якщо в 3 минути бой проходить? Не хочу навіть дивитися, блядь. Оці, блядь, статистики після бою, блядь. Хто скільки настріляв, блядь. Не настріляв, блядь. Поїхали далі. Чумоходи, блядь. О, прикиньте, попался
бой на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, на 13 титанчиках. А, бой, так ты на четвертом серваке? Не, на третьем, наверное. Да не может такого быть. На, то 13... ты не посмотрел, то на четвертом такое бывает, на третьем, по-моему, нету. Да, на третьем сейчас выйду, гляну, но я просто в шоке, на 13 танков попал. Ну, значит, я бывал, у меня тоже такое, я сам в шоке, что-то не то смотрю. Я в смысле, 13 на 13? Что? А было 10 на 10 там выпадало. Когда игроков мало, не собирает, да, но... Я выходил 10 на 10. О, так мы в стопе. Едем сразу урашить город, блядь. Ты хочешь туда поджаться, аж туда? Не, я хочу ехать и валить их. Все. Ну, хочешь и валим разные, ну, поехали. Ну, у нас вазики одинаковые. Где они одинаковые? Без захи. Ну, у меня просто премиумные, все. Всего лишь. Это же физика урона разная. А у тебя этого, а у тебя, Сань, у тебя камуфляж такой? Ну, гекошный, это на гекоше. Я не знаю, самый первый, який я взял. Просто их надо, падло. А че вы так, ну, че турбину включить, че я не знаю. Че же будете стоять, клинчевать? Нам же лучше работать вблизи с ними. Мене. Та, блядь, еще и стрельну, блядь, в той момент, коли оцей петух, блядь, поставив на гуслю. Він кеде? Та я кеде. Вон, ззаді є четвертий. Падло. Не вспів, якраз би... Ближнього мочите. Щас, подожди, він должен вийтись. Вау, блін. Викрийте мене! Сярий... Ну, бля, 98, от ти скажи мені, як? З нулем, бля, там ренегат, блядь, вали. Отходи, я його буду бити. Так куди я одійду, Тимур, бля? Ти не бачиш вообще постановку у мене танка, бля, їбать. Каже, от холодь. Заховай жопу за мене, за труп. Як я його заховаю, бля? Ти що не бачиш, бля, серий? Ну, вже побачив. Ну так, бля, на гуслі стояв, бля. Короче, чё ты волнуешь? Чё ты нервничаешь? Здорово. Привет. Вы промокод вводили? Да. Разобрали, блядь, якісь, блядь, срані танки, блядь. А там он один, у всех одинаковый, там спел какой-то 5L6, да? Не буду, честно. Я не дивлюсь, скопировал, вкинул. И скинул вам. Какой у тебя код? Как у всех там, спел там или что-то типа СП, да? Привет, пацаны. Даш там 2-2. А нет, 2-2 нет, у меня 5L шота. А у меня получился код, зашел. У меня зашел код. Да всем одинаково дали, день премиума и плюшки. Да, там день премиума. Да, мне тоже самое. Какой код у вас зашел? Рисал. И второй код зашел. Блядь, зашел. Сука, без... У меня только один зашел. Не может это застрелиться, один сука. Один код заходил. Не, мне никто не заходил. У меня только мій зашел, я свій перший активировал. Потом побачив в інтернеті тот код, що Саня скидывал. Він у мене не заходить. Так, а він один вводиться, Слав. Слава, в мене зайшов той код, що Саша показує, ну, що я побачив, а другий на твінці на укропі завів, де зайшов другий код. Один же, тільки на один аккаунт. Спірк 5L4 у мене такой же ж код був, да, і він один раз на аккаунт вводиться, і все. Да. То есть, якщо ти вже ввів, Славік, перший раз, так мій, звісно, не зайде, то що ти вже ввів. Ну, а в мене наоборот, я... Мені сказав, що ти вводився. У мене наоборот, у мене получилося, Санін зайшов, а мій не зайшов. Я за те, Славік, думав, що ти увів і в тебе не зайшов твій, поняв? Ні, я ж спочатку свій завів, а потім в інтернеті побачив той другий код. Та у мене такий же, як і у Сані, один в один код був, я його ввів свій.
На аукционе кто-то танк выиграл? Ні. И кто? 25 минималка. А что ты хочешь, в замок попасть? Охотник бы забрал бы. Саня. Я же Саня, ты хочешь в замок? Не, на отстрел сейчас, он и ехать будет. Охотник бы взял, Миронов бы взял. Кто там ще бы взял? Я не помню. У Миронова 27 тысяч бонів, у охотника 30 тысяч бонів. И взяли, да? Ні, ось Коля, не зайшли. Коля не зайшли. 4 метала не хватило у Сані. У мене одного метіза не хватило. А в Колі одного метіза. Дальше не ідцяри. Світіть, щоб ніхто не поїхав, я кину. Ну я стою, я думаю, засвічу, якщо хтось поїде. Ну навряд ли хтось поїде. Поїхати, блін, поїхали. Надо. Та там вже поздно, поздно вже, Саня, вже легкий виїхав, вас зліва відкидають. Да. А наш світ лошара, вже його світять, рта його вже працює, Кончита. Що, рискнуть, блін? Вау! Рискнув! Аби воно ще точно стріляло. КПЗ, блядь. Ти що, стріляє так? Диви, арта, блядь. Ну як не арта, так кончена, блядь, респа. Все. Блядь. Світіть, мать вас їм. Йо-йо. Ну, Удис, підіть, стоїть той Удис, СТБ, бідне, одна працює, воно стоїть. Знаєш, на скільки арта кинула? Ну? На штукарь. Пробила, видать, тебе, да. Тимур, ти на арті? Да. Дай по Удесу ось, бачиш? Где? Убили його, да? Та то чермля убили. А я його не... А, о, вижу, вижу. Стоїть. Дай йому, бля, між очей, щоб менше виділувався. Он за камнем прячеться, не получится, Сань. Он його слева накидує, зараз його там накидує. Блін, не пробив. Та йоп твою єпіса 50, мать. Тимур, диви, де він став, бачиш? Воно є, я кинув подругу, все, я вижу, да. Там він у кущику зараз і стоятиме. О, та он там, ему есть место. О, я Е50 попытаю. Добрай, значит. Где ты? Ху. Сука, ну показываю, я в него стреляю. Ты, блядь, ну, блядь, лохи, блядь. Чому ход ніяк його не вберуть, блін. На, блядь. Молодець, Сережа, даєш. На. На. І последню. І на. На КД, на КД. Тимурчик, ти скільки КД? Ти закинеш йому, ні? Кому? Одесу? Юдису. Та, бля, він щас опять, я не вижу, де він. Зараз Саня підсвіти. Давай. Вон. Здохне. Удес. Все. Ай-яй-яй. Он назад. Ну нормально. Ну, нормально. Все. Я на КС-ке 4000 накидал, но мои проигрывают. Капец. Вот то самое обидно. Сейчас бы X5 бы. И Фоч да. Стоит. Не стоишь. Ну как аккуратно.
обратно. Ну, сейчас Лёпу буду кидать. Лёпа, Лёпа, Лёпа. Посмотрим, зайчик, посмотрим, конечно. Ты видишь, бой идет, не отвлекай. Что ж ты, я с нулем. Да не, я два. Какие там эти будут? Никто не бачил. Шо-шо? Ну вот этот новый режим, что завтра 17. А, не знаю, я тоже спрашиваю, пацаны, где пацаны в курсе. Ну как, он меня стрельнул, он не засветился, ну что за бред? Возле мене сидить. А казав, нічого не настріляв. Двох забрав, блін. Та двох забрав. Ну скільки? 1200, блін. І я 1200. Ну я 2400 накинув. У мене 4385, 11-9 мої вроді виграють. Ні, ну з таким счетом победить, сейчас умножить на 5, якщо збити. Да, вибити. Да, да, должно бути. Это у всіх? На 5 умножение. Ну да, да, да. А, подожди, а у мене ще ж оті є, що випали, да? X5. Ну да, ще X5. А, да. Так що, якщо ти хочеш скачати, грай тільки на одному танку. Та мені, я не заморочуюсь слово насчет. А що значить на одному танку? Ну, за кожний побідний бой буде начислятися X5. Якщо ти хочеш прокачувати один танк, то тобі треба тільки на ньому грати. Да, значит играем на нем. Значит играем на одном, все на нем. А между делом там решишь сыграть на, допустим, на чем-то другом. А что у меня это? И победишь, что? Модернизация на нем ты... пройдена. Ох, я еще и троих хвалянул. 4500 уже. До скрытности сбільшити, мать тебя, дригало. Давай купим цю. Сейчас скриюсь трохи. Давай, пацаны, 13 тысяч опыта надо, и все, я выкачал, блядь, дальше. Давай, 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 мы тебя Бог любим. Блядь, как поджет, тяжело блядь. Без модов пересаживать этих игроков. Можешь пизнейше трохи появляться, должны после обновления. Да, сейчас, Ну, я еще не дивився, это уже завтра на смену, после смены подивлюсь. Точно, мои победили, 4500 накидал, 714 насетил. Так, сейчас должно прилететь тебе хорошо. Ну, должно. Но это второй. Тут моды появились. Есть. А Джова появились, я скачиваю. Про танки есть, я уже давно установил сейчас. И... Не, я на джововских. Есть, катан. Да, Коль? Да. Про танки, да, я на них вот сейчас. Блин, надо... Ну вот мы начали играть, не было, Сань. Не, ну я сегодня не буду же, мать тебя, дорогая. Не, надо, надо, ну тяжело, блин. Мне сейчас на какую-нибудь технику сесть экипаж, у меня их там немного, на которых пересаживаются, 2-3, ну, голдовых танка, ну, блин, геморрой пересаживать не хочу. Сяре, на гору едем, на льву. Не, я не хочу, там ничего на будет. Я на зелень. Ну, на зелень, блин, я не знаю. Стоять, сей. Амвей, ну, сейчас прилетят туда видите? Два проджика, и что ты с ними робишь? Видишь, Амвей против нас. Да. Амвей, ну, Т-49. Да нету, какой-то лох с таким Амвей, ником. Но... 14775 начислено. И применяю еще X5 бонуса за премиум. И того я за бой зарабатываю 18715. Не говори такие цифры страшные, я в шоке. Ты шо? 167 серебра грязно. И прикинь, мне за 5250 урона я на КС кинул. И знаете что? Мне дали первую степень. Вы представляете? А ты думал, 5, да? 5250 урона кинуть и не дали бачу, первую блин, степень. Я Маушина. Это далеко. А сейчас 49. Сейчас буду кидать. 49-ка подъедет ихня и за. Наша он подъезжает. Маушини, я думаю, дальше не піде. Вон, там уже дерево упало. Диви, нікого не світить вообще, я в шокі. Йому треба, щоб його не засвітили. Да, он дерево падає, я бачу. Я буду по другим стріляти от сюди. Бачиш, у нас просто оці ось поставали.
Дуже далеко. Просто треба вже їхати. Ти дивися на железки в них скільки і на 9-8 лінії з нульової. Хлопці, грали в полгалді. Тут і 66 в плюсі ще сірі на дев'ятки. Он едет, вы далеко, вы не попадайте по ним. Ух ты, уже видят. Блять, он засветился, лох, да? Так куда да. Его пробить? Это хиба попробовать сейчас голдой пробьюсь. Ну, и пропал да. Нахер, блять. Это то, что свет пропал, то и пропал. А теперь бояться нам, нахер. Вон семерочка, дивись, рыба вытягивается. Ну, сейчас буду кидать, что есть, а что нет. Так, у башню я ей не прогачу. Не, ну, башню тогда, ну, він же ж, него ВН нема, він буде выше подниматься. 310, блин. Ого, танканув я от ССС МК-2. А что, ты засветився, чи що? Да. Я не світився. Я засветився. Та там світ уже подъезжает, видать. Уже з коробок Chieftain Т-25 катається. Що? 8-й уровень. Ну з коробок Chieftain катається. Боїся змінённим і 8-й прям, короче, та що в Русі. Хорош. Это лучше, чем у Сані было, походу. А хто це відкрив? Урон і розпрос. Саня, може переїдеш ось сюди і на гору попробуєш покидати? Куди? Ну переїхати в центр і кидати по горі. Там щось на горі такий заміс. Та ну зараз спробую. Не збрить мене таке їхати. Так по крайній цю, я ж не можу. А тепер на урон. Режим скоро начнеться. Ну, упс, да. Да, так. Так, він поставив плюс 3 до скритності ще на нього тільки що. На КПЗ. КС-ку ж надо качать. Диви. Цвет їде, да. Бачу. РУ-251, блядь, да бейте, он... Та ну не вилазе, він з ями, я не... Ща я его буду. Хорош. Дали добрати фрага. Ой-ой-ой, сьомий там мамбу танцює. Так ще й голдовим снарядом стрельнув. Йоп, макарьок. І сьомому вошло. Це і ми тут залишились вдвоєм. Хто вдвоєм? Ти уїхав вдвоєм. А, я ні, того. Я на місці. Це тут... Саня уїхав, бля. Так, да, я тут остався. Стой там і ще дуже рідко. Через раз. О, там ікони вже в бочину кидає. І ще раз коник кидає. І з центра, он, бачиш, накидає. Артак іде. Це ти мене спеціально під оцю херню? Що, я тобі на сюди, щоб ти на гору кидав. Маушен уже отута. Ти що, я грибу дуди, світять, блядь, як... І зараз попробую його висвітити. Оп'ять, проджет вже дає. Вон, дивись. Вот вони, блядь, я вижу. Грибу вашу гру, блядь, оцю, блядь. Той вибив, блядь, бекон нахер, блядь. Щас дам. Як іде? Зайшло? Якщо ти подивився, я і правда на четвертому сервері. Маушена надо збривати, бо він мене розбирає. А там мені кидають блайнди вже. Як ну, хто-нібудь його стріляє, блядь. На щас, підожди. Не пробив броню. Там. Галдою. Та йоб твою, блядь, Увена, мать. Що, попадання? Я не пробив, щоб ти поняв. Попадання? Я в душу, блядь, грибав оцю ігру, блядь, кончено. Я казав, надо так... нахуй нагору їхати, блядь. І що б ти там зробив? А що ми тут зробили? З нульом злився, блядь. Ну що ти, ну ти настріляв, да? Та що, я 1000 тільки настріляв. Ну, так для стандарту це говно, блядь.
тисячу, блядь. Про що ти кажеш, коли Тимур стріляє, блін, із 200 метрів, блядь, і йому не пробіть. Не пробив броню в этого, в Мауса. Мауса, ну, блядь. Хотя, ну, оглушення, ну, хоча б там, ну, каких-то копійки дайте, ніт. Виходьте. Що ви там? А ви що порон настрілилися, доїздять тими місцями, куди їздять тяжі. Я выхожу, передаю командование и перезагружаю сейчас быстренько, хорошо? Моды установлю, вы пока без меня, боёк другой. Не могу я. Ну я такие хочу, ты и сам можешь поставить. Неудобно, перестаживать. У меня, я не знаю, насколько хватит еще боев за такими играми. Так. Восьмерка, ну, ладно, давай. 3 часа 4 выстрел. Давай еще раз отсюда возьмем. Так а що він передав? Кому він передав? А ні, та ще не передав, бля, я тільки вийшов із бою. А. Опа, все, комтехніку. Тупець, ну откуда воно взялося? Що я тобі оце чуєш, я тобі кажу, що до обіду... Ні, пан... я там, я вже... Тут 30 секунд боя пройшло, косар накидав, просто я не думав, що там буде олень стояти. За 30 секунд від начала боя? Урон 450, скільки ти хочеш. Так а я буду за 30 секунд, блядь, уже... Три рази перезарядився і ляпнув. Да. Опять арта. Хай її поубирають. Хоча без неї теж погано. Арту не можна вбирати. Арту треба вернути на уровень 2000, блін, ну хай 13-го року, 14-го. 7 тисяч широна, тоді одразу турбобої перекратяться. Да. Це то, що тоді будуть боятися вилазити вода. Ну да, так прекратиться тоді. Та будуть акуратні грати, а не як зараз. Ну ось. Они, блядь, на евросервере по 3 часа стоят на одном месте и никуда не двигают. Зато как-то сливаться аж бегом, да, турбо? Да. Арта, сразу. Сходу, блядь. Просто-напросто. Здравствуй, Сашка. Фаза здесь. Диви, заходи, все. Без эха не пробивається. Вообще не пробивається. Зашло все, що били, да? Ну ось фаза за... А у мене критична шкода. Ставлю галду, давай. Я з галду поставлю. Я помню, Саня, як ти ФВ-45 не пробивав, це я помню. Ну, вірніше, машина не давала пробити. А, він мені прямо в щоку. На, опять арта. Ладно. Защитники пішли. Ну ти, блін, прозівав я такого ЛТ. Блін! Ай! Їдь! Диви. Опять диви. Та він у щоку мене шиє. Я його, блядь, продам цей танк. Покер мені його преміум, блядь. Шиють всі, блядь, йоп. Блядь, ну блядь, мене так куморить ця срака, блядь, незведений, блядь, я сьогодні недовго. О, бач, поки не почнеш кричати, нічого не буде. Льова на 800 зайшов. Ладно, я успокоюсь, спасибо. ВГ, дай ще раз. Все, понервничав. Дай ще разочок. Додому. Вот так. Ну можеш же, як захочеш, можеш. Чого ж так
не делаешь? Четверых вальнув. Так КСК тащит. Блин, мене опять арта на 930 накрыл. Пацаны, играйте на четвертом сервере, тут можно делать вещи. Прошлый бой на 1000, блядь. Цей бой на 900, блядь. Это просто капец. Як сам сідаєш на арту, так нифига, блядь. Пацаны, четвертый сервер — это наше все. Ну, настреляв только 2000, но зато четверых пробил. Еще он своих пробоина получил. Ну да. Да хорошо, баба. Что ж там? Стандарты. ПТХ нема. Не зайшло, брат. И переходьте на четвертый сервер, тут вообще бомба. Прям аж бомба. Ну я говорю, второй бой на... Нет, третий бой пришел на АКС-ке. Где за три боя заработал? А чеки ж него КД, блядь. 9. То 7 тысяч у меня тут 8. Мне сколько осталось? Где он ездит, да? Десятки. 173 надо. Надо 116. Не дали, блядь. А то мне не доехал, а? Еще одна ярта. А он лора, дивися, и той. Черт, бежи в майн. Бы попасть еще. Красавчик. Опа. Кобра, он воина схлопотал. Да. Ну я тоже 200 вкинул. Сера, ну Коля, я, ты не, тут? Я даже не дозводився на нем, тільки що. Коля. Оу. Просто взял центр кружка. Возвод идем? Ну сейчас я, блядь, проиграю. Так давай, ну, давай, наверное, повыходим в комнаты, чтобы, блядь, друг другу не мешать. Хорошо, выходит. Не-не-не. Выходим. Мы выходим. Я тебе предложил. Нет, там мне что, яка в жопу разница. Взвод садимся. Сань, переходь взвод первый. Я перекину нас. Тимура, тебе. Ты меня чуешь? Да, да. Это просто балаган, блядь, нахер. Я не понял. Ты на Эмиле был? Да. Плюс 76. Ну, это уже радует. Ну, за плюс я не дивився. Плюс 30, плюс 40. Давай сейчас попробуем на кунпанзере. Да, попробуй. Иксы надо же снять. А, подожди, а ну что пронись, выплаты, чисти бонусы, повключать. Так ты в игре можешь включить их, что ты гонишь, серый? А, да? Ну давай. Да, вообще-то можно. А что это Максим не заходит? Не хочет. В Roblox играет, да? Вообще-то Максим сидит тут рядом, слушает и дивится. Стрим дивишься? Не, дивлюся в батька монитор, а на стриме просмотр с телефона накручиваю. Максим, привет, давно тебя не слышал. А ты не заходишь? Не знаю. В Roblox хорячишь, да? Не, просто включенный, семечки жую. Так, Серебон, мы біля домика отстреляем. Да, я тоже так подумал. Если свет туди, конечно, по свету, ну подивись. Покажи мне свет наш. Та он, дивися, лихими ТВ, лихими ТВ. О, работает все, моды, все, я готов, Сань. Блядь, так... Ну мы только зашли сейчас. Не, ну ничего страшного.
А, ну да, о, я как раз на десятках куда-нибудь сыграю. Лех МВТ світить поїхав. Вон, дивись. Черва засрота. Ще не Лех МВТ. Десь заховалося чудо. Я його не бачу. Та десь за бугорком, так сказати. Да. Не бачим. Щось. Лура засвітилась. І плюхна получалась, так? Да? Да, ну мене поки не світять. Може ж він все легше. Тільки ж те, що він здох, нема толку. Лехе ТМВ вже уходить. І вже ушов він в ангар. Все, тут нехер стоять. Сань, поїхали, нехер тут уже дрочить не сушов. Та хотіли не... хоч плюху дать. Не дам я плюху. А ти вже поїхав. Ну я ж тобі сразу сказав, на що там стоять, блін. Там ніхто тобі не посвітить, ніде ніхто. Так, диви, вони не світять, нікого я не пойму. Вони доїхали вже куди? О, конь тільки засвітився. Йо, вони що, в аналі стоять? Не знаю, може. Ну як? Четвертий взвод, Максим. Ну... Да. Кунпанзер. Такий самий чи що? Вон вони, бачиш, де стоять. Панзеру дійшло, що можна виїхати і хоч трохи погуляти. Отакусь. Сяри, обережно ще. Да проїхав, вроді би нормально. Так, а як же ж на ту сторону перескочити? По мосту, блядь. Ну, я думаю... По воді попробувати. По самий крайній точці. Ну да, поки не. Час 10 десь був, сподіваюся. Блядь, я би він ще цілив чітко, блядь. Спереді Юдеса. Бачу, що Удес тільки ж. Він на мене, Аня вже на тебе агриться. Надо розводити, Сань. Подожди, в мене КДС один снаряд. У мене ж осад не дає. Надо його розводити, не поставляти. Так ми можемо з двох сторон, ти розумієш? О. Єсть. Ого, плюх дало. Ой, ще. Блоканув два. Той переїхав, поїхали. Та мені перейти в обичний режим треба, блядь. Щас. Блін, я не попав. Я на КДСа, ти сам. Блін, БТ-ха, вони в доміку там, Сань, домік от доміка, дивись, домік прямо. Отут? Да, ось отут. А, спереді. Да, бо там і ВТ-ха стоїть, і ще хтось стоїть. Або трохи далі. В общем, я ріплю, хто відхватив. Та я тебе поняв. Вже вони потікали. Я чувствую, що чи хоч вертайся назад, блядь. Да, поїхали. Ти бачиш, що твориться? Бачу.
Хоча б усі поїхали назад. Так все, диви, нема нікого. Ну так ми тут додержимося, Раїс, поїдемо. Ну давай, давай. Там он Юдис нам в тил підкрадається. А ні, він стоїть. То він Лоріка хтось забрав. А, он ВТХ, бачиш, аж де. На гуслі. Та я переїхав. Сейчас попробую, если за света не пропаде. Блять, промазал, сука. Забрал. Добра. Там захват. Да, да там, наверное, хлопцы не поедут и сбивать что-то. Я поеду, давай. А, блин. Не успею. Я сейчас на эту сторону падаю. Он. Он. Он стоит. Так то не захват. Чик. На гуслях. Успеешь? Добра. Красавчик. Ну. Ну, что я тебе скажу. Так я не пойму, они, блин, ехали-ехали, и все вчетвером отстали, и никто ничего, блядь, не подсветит, ничего. Не долго надо было сразу ехать. Скільки тобі треба ще того опита, щоб десятку ісследувати? Щас скажу. 11 тисяч. До сих пор 5. Ну було 13. А що, ми ось двоє зіграли і пораження одне і друге. Що тут по тисячі дало раз і друге. А, стоп, Тимур, ти в бою? Так. Да. Ну, поїдь. Можеш ждати? Ні, їдь. Да. А так все хорошо начиналось. Не говори, блядь, така сіна. І продавили цю лінію. І залізли на гору, переїхали. Ну, дивися, ну я, ну, нема слова, ні емоції. Скажи, ми не поїдемо, нам вафель буде там. Ну, поїхали дрочить в кущі десь, туди, ззаді, сюди, отуда десь, блядь. То що, ну... Можна хіба що тут стати по засвіту, може щось пульнути. От стріляти. Ну, да, якщо поїде КЛТ, а ЛТ в нас немає, значить ніхі хер туди не поїде. Ото тобі і все. І тобі всі гуси. Да. Ото стать десь, блядь, подстріляти десь і десь шифрувати, короче, хері. Так а чо, я можу, блін, у себе пограти все, як казав той от башні. Ех, трошки не спів. І зразу БК, сходу. Да ти що? Да. Вон три топора. Я його сюди не бачу.